Енергетична компанія України у жовтні вперше і вдруге вже цього місяця здійснила тестові імпортні поставки електроенергії. Чи можете ви сказати, будуть ще такі тестові поставки, чи, можливо, вже будуть якісь постійні? Так, енергетична компанія України, яку я очолюю, це державний енерготрейдер. І одне з наших стратегічних завдань – це пошук інструментів, ринкових інструментів, для яких можуть бути використовані для стабілізації роботи енергосистеми. Отже, ми справді почали тестування імпорту електроенергії з Європи. Це один перший був десь місяць майже назад, останній пару днів назад. Ми також ще плануємо зробити ще один тест, це вже з Румунії, тому що попередні це були Словаччині, для того, щоб переконатися і бути впевнені, що технічно на сьогоднішній день імпорт можливий. Чому важливо в цьому переконатися? Тому що через постійні атаки на енергосистему, яка зараз знаходиться в дуже великому стресі, ми повинні бути впевнені, що коли знадобиться імпорт, то технічно, принаймні, технічно він може бути здійснений. Отже, ми і робимо ці тести. Це технічні, некомерційні тести, але вони доводять, що на сьогоднішній день Україна спроможна імпортувати електроенергію з Європи.